Чи люблять батьки своїх дітей? Здебільшого так. Чи хочуть, щоб їхні діти виросли щасливими? Відповідь та сама. Чи знають, як виховувати своїх дітей? Що правильно, а що ні? Напевно, із цим уже складніше. Чи виходить у них показувати і підтверджувати свою любов у процесі виховання дитини? І чи цей процес завжди правильний? Тут усе складно. Сьогодні відео про життя. Життя з дитячими травмами. Дитячі травми. Сьогодні важко знайти людину, яка скаже, що от у мене було ідеальне дитинство, хороші стосунки з батьками та однолітками, тому точно ніяких дитячих психологічних травм у мене немає і ніколи не було. Реально звучить як фантастика. Звичайно, це про тих, хто десь щось чув про психологію і психотравми взагалі. Хтось скаже, це все данина моді, мовляв, раніше ніяких психологічних травм не було і люди були щасливі. Та чи були? І якщо все-таки були, звідки тоді така алкоголізація населення в 70-х-80-х роках у СРСР і епідемія наркоманії в 90-х? Досі пам'ятаю, як вперше побачив підлітків, які використовували запальничку, пасатижі та ложку, щоб зробити... Самі розумієте що. Ну і статистика смертей моїх однолітків, які не дожили навіть до 20, теж спонукає замислитись. Зараз із цим теж проблеми подекуди, але сьогодні не про це. Дитяча травма – це різний негативний досвід, який переживає людина у своєму дитинстві, і який має на неї глибокий вплив. Конкретні події, типи такого досвіду не виникли на пустому місці. Їх не вигадують, щоб виправдати свої дії чи поведінку, не придумують у намаганні звинуватити когось, аби потім лікуватись чи боротись з наслідками. Так, уявіть, деякі люди все ще вважають, що травматичний досвід у дитинстві не впливає на дітей. Бо, цитую, «Та що там, от наші батьки нас жорстко виховували, ого-го, і ми нормальні виросли, а ви тут понапридумували». Так, такі установки характерні для більш старших людей, 50+, але все ж вони серед нас. Який негативний досвід найчастіше травмує дитину? Це фізичний, сексуальний аб'юз, це психологічний аб'юз. Сюди належить те саме цькування, газлайтинг, заподіяння психологічної шкоди. Так, не дивуйтесь, дітей теж газлайтять. Будеш багато грати в ігри, станеш тупим і жорстоким. Будеш гарно вчитись, точно станеш успішним. Не питай про дорослі речі, виростеш сам зрозумієш. Тобі ще повезло в нас народитись. В інших сім'ях із дітьми не цяцькають. І ще 500 видів маніпуляцій. Оце часи були. Дитині взагалі важче зрозуміти, де правда, де брехня, тому газлайтинг часто дуже вдалий. Сюди ж нехтування, ігнорування потреб і фізичних, і психологічних. Так само травматичними подіями вважаються розлучення батьків, смерть когось із близьких родичів або важка хвороба дитини чи когось із сім'ї. Але і це не все. Травма може виникнути навіть коли дитина просто була свідком насильства над іншими, чи свідком того, як дорослі зловживають різними речовинами. Також слід згадати ті випадки, коли хтось із родичів має психічні розлади. Це теж може стати причиною травматизації. Навіть спеціалісти-психіатри кажуть, що більше 5 років у цій сфері відбиваються на психічному здоров'ї психіатрів. А діти, які буквально живуть із такими родичами і формують особистість, звички, отримують значно більший негативний вплив. Ну і не можна не сказати про травми війни. На архівному каналі було окреме відео на цю тему «Діти на війні». Повторю тільки те, що дитина може отримати таку травму не тільки як свідок злочинів або руйнувань, навіть не тільки через безпосередньо свій страх, а й через емоційний стан матері чи інших близьких людей, коли розуміє і відчуває, що щось не так, небезпеку. Тому що їхній психологічний стан впливає на їхню змогу піклуватись про дитину, а значить безпосередньо впливає на її життя. Виокремлюють ранню травму через вплив зазначених подій на дитину приблизно до 6 років. Хоча в нас і поширена думка про те, що малі діти майже нічого не розуміють і не пам'ятають, тому нібито вони захищені від усіх негативних подій навколо. Це неправда. Так, звісно, у такому віці мозок активно росте, а до приблизно 2 років дитина взагалі ще не повністю відокремлює себе від матері, але це не значить, що в дитини є якийсь природній психологічний бар'єр, який
не дозволяє зовнішньому світу впливати на неї. По суті, весь світ немовля – це його мати. В ідеальному випадку – батьки та інші люди, які піклуються про нього. І от, якщо раптом цей світ якось порушують, відбуваються зміни не на краще, звісно, це впливає на дитину. Питання тільки в тому, як саме і чи достатньо її психіка пластична, щоб спокійно це пережити в довгостроковій перспективі. Уже мовчу про той же недогляд за дитиною чи ігнорування її потреб. Малі діти, навіть якщо вони вже розмовляють, не здатні вербалізувати свої почуття достатньою мірою. Та й їхні реакції на зовнішній світ не такі, як у дорослих чи більш старших дітей. Саме це, власне, є однією з причин, чому батьки думають, та вона все одно нічого не згадає, не зрозуміє. Окрема, вкрай дискусійна і табуйована тема – діти, яких народжують люди, які мають великі проблеми із психічним здоров'ям. Інколи це жахливі кейси, коли, наприклад, мати із шизофренією без ремісії починає активне сексуальне життя без захисту від венеричних захворювань і ігнорує рекомендації лікарів, родичів, здоровий глузд. Мало того, що підібрати нешкідливі для плоду ліки такій людині буває важко, деколи неможливо вмовити їх приймати, так ще й інколи діти народжуються з венеричними захворюваннями або з жахливими наслідками цих хвороб. Сифіліс, гепатит, ВІЛ, гонорея тощо. Іноді від цих дітей відмовляються як матері, так і родичі. Страшна і сумна тема. Найстрашніше те, що до певного віку діти не можуть виражати, що саме їх турбує, окрім як плачем, який у дисфункційних сім'ях, в яких найчастіше такі діти травмуються, просто ігнорують. Або можуть у лапках заспокоювати через побиття, крики і навіть вливання горілки. Так само через нехтування потребами дитини у таких сім'ях вона не тільки травмується, а й може отримати інші порушення. Затримку психічного чи мовленнєвого розвитку, наприклад. Тож, виходить таке замкнене коло, але це вже крайнощі, звісно. Про те, як саме може вплинути рання травма вже на дорослу дитину, поговоримо далі у відповідному розділі. Аб'юз без фізичного насильства, коли на дитину тільки кричать, ігнорують, нехтують нею, не підтримують, не люблять її, нормалізують ненормальне, кажуть, що так у всіх, так живуть усі люди. Насправді ні, про це дитина дізнається занадто пізно. Дуже складна тема, оскільки сама людина може не надавати цьому всьому значення, але воно так само буде впливати на неї, на її відносини з іншими людьми, на те, як вона виховуватиме своїх дітей врешті-решт. Стояння в кутку на колінах на гречці, побиття ремнем, лозиною, різкою, розривання зошитів під акомпанемент крику, примусове годування, поки не доїси, за столу не встанеш. Ще якісь 15 років тому були не те, щоб абсолютно прийнятними, але суспільство реагувало на це, якщо воно не переходило межі, нормально. Зараз це вже конкретний зальот у певних колах, але подекуди такі способи так званого виховання і досі практикуються. Батьки так роблять, бо, цитую, «мене так виховували, і я нормальний, нормально». Що якби не факт, але ми не про це. Подібний досвід може травмувати або не травмувати психіку, і батьки якось заздалегідь про це дізнатись не можуть. Життя – це не битва екстрасенсів, тому краще таке в лапках виховання залишити в минулому. Діти і так ростуть у буремному світі, не треба їх ще морально чи фізично добивати. Ну а щодо тих, у кого було схоже виховання, у них все по-різному. Для когось це дійсно була психотравма, хтось пробачив батьків і навіть зрозумів, чому все було саме так. Перед кимось вибачилися батьки, хтось хоч і пробачив, але так і не став з ними близькими. Хоча крики і різкі тут можуть бути навіть не основним фактором. Однією із частих тем, яку згадували майже всі мої клієнти, коли йшлося про дитячі психотравми, була нехтування довірою, зрада довіри. Діти вірять своїм батькам, це їхні захисники, опікуни, найближчі у світі, і це вкорінено в нас як вищих приматів, а не якась там вигадка. І от із досвіду моїх клієнтів, батькам не підірвати довіру до себе своїми ж діями – це прямо місія нездійсненна. І це породжує ще одне дискусійне питання. Чи можливо взагалі батькам безкомпромісно зберегти повну довіру дитини і повагу до батьків на всіх етапах дорослішання і життя? Моя особиста статистика, на жаль, каже, що ні.
Втім, дитячі психологічні травми не обов'язково провина тільки одних батьків чи близьких родичів, близького кола дитини. Бо дитина соціалізується, знайомиться з іншими дітьми, колективами. Тому насправді будь-хто може стати причиною її психотравми. Батьки не можуть контролювати все життя свого чада, кожну його взаємодію. Та й навіть якщо можуть, це нездорово. І гарантує вже інші психологічні проблеми. З тією ж сепарацією, наприклад. Тому так, навіть якщо дитина живе в ідеальній сім'ї, така штука як булінг може заподіяти ту ж травму. Особливо, якщо він триває місяцями, роками. Тому батьки, не ігноруйте шкільні проблеми своїх дітей. Візьмемо приклад із нещодавнього дуже популярного серіалу «Юнацтво». Увага, будуть недетальні спойлери. Там ми бачимо аж 3 випадки булінгу в школі, який, як ми всі знаємо, може дуже сильно вплинути на психіку дитини чи підлітка. Перший випадок – булінг головного героя, зокрема в інтернеті, став поштовхом одним із до скоєння злочину, трагедії, яка зруйнувала не одне життя. Дивіться окреме відео на цю тему і чому та як сценаристи маніпулюють вашими емоціями, посилання в описі. Другий випадок – цькування сина поліцейського в школі. Ніяких трагедій на горизонті, крім його особистої. Так, це впливає на його психологічний стан і характер, але не так, як у першому випадку. Про третій випадок уже розповідають батьки головного героя, і в їхній розповіді булінг взагалі не звучить як булінг, бо як мінімум події, про які вони говорять, уже в далекому минулому. Вони їх пережили і майже забули, для них це вже не важливо. Тепер це просто смішна історія з юності. Кінець спойлерів. Звичайно, це вигадані події, однак у реальному житті відбувається щось схоже. Схожі ситуації по-різному впливають на різних людей, втім ви ніколи не зможете точно сказати, що саме залишиться в пам'яті дитини і зламає її. Так, є певні кореляції, що найбільш трагічні події чи розтягнуті в часі мають сильніший вплив. Наприклад, катування, тортури, сексуальне насильство. Є захисні механізми психіки, які допомагають людям захищатись від травматичних подій. Серед них дисоціація, перцептивний захист, у психоаналітичній теорії витіснення спогадів про травматичні події. Так, наш мозок настільки вигадливий і так бажає себе, тобто нас, захистити, що здатний блокувати небажані спогади. Разом із ними часто розмиваються й інші спогади, навіть є розлад, дисоціативна амнезія. Коли дисоціація настільки сильна, що людина не просто емоційно відсторонена, чи коли те, що відбувається, здається сном, а коли просто забуває, що там взагалі відбувалося. Звичайно, в цього є негативні наслідки. Наприклад, людина може розуміти, що з нею умовно, як їй здається, щось не так, і саме в той період, який вона не пам'ятає, щось трапилось. І хоча свідомих спогадів немає, події травми так само впливають на психіку. У людини залишаються певні реакції, які важко змінити. У такому випадку можуть навіть з'явитися хибні, помилкові спогади або фрагментовані спогади, тому людина в лапках неправильно їх пам'ятає, інтерпретує для себе. Це так само може бути несвідомо як захист, або як наслідок неможливості правильно запам'ятати ті чи інші події через дуже малий вік. Тому маємо дуже суперечливі результати досліджень впливу травми на пам'ять. Коли в одних випадках спогади про травматичні події яскравіші і більш точні, ніж інші, без негативної компоненти, а в інших навпаки. І проблеми не тільки зі згадуванням подій самої травми, а взагалі з пам'яттю. Наприклад, робочою чи короткочасною. Можливо, роль тут відіграє якраз кількість психотравмуючих подій, бо якщо їх багато і вони відбувалися постійно, одна за одною, пам'ятати їх всі детально немає сенсу. Тож мозок зберігає їх по-різному. А якщо це умовно одна травма в океані спокійного життя, вона запам'ятається краще, що загалом підтверджують деякі дослідження. Ну і хочеться нагадати, що за наше життя, зокрема і в дитинстві, ми переживаємо багато ситуацій, які теоретично можуть бути для нас травматичними, але зазвичай психіка з ними справляється, і вони не призводять до розладів, але певні реакції на схожі ситуації, паттерни поведінки можуть залишитися. Що ж буває, коли травма чи травми надто сильні? Комплексний посттравматичний стресовий розлад.
Це доволі нове поняття і не тільки для України. Діагноз з'явився в МКХ-11, до цього там був інший діагноз, який позначав щось схоже, про нього теж ще згадаємо. Американська DSM формально не визнає КПТСР окремим станом, а називає підтипом ПТСР, про який ви всі точно знаєте. Комплексний посттравматичний стресовий розлад може виникнути після впливу подій чи серії подій, які мають загрозливий характер і від яких важко, неможливо втекти, як здається тому, хто потерпає від травми. Ще одна особливість – ця подія чи події тривалі в часі або повторюванні. Зазвичай, коли говорять про монотравму, кажуть, що подія, через яку вона виникає, несподівана, неочікувана і приголомшлива. З комплексною травмою все не зовсім так, бо події, які призводять до неї, повторюються, тож людина на певному етапі вже знає, що далі буде ще одна травма, і ще одна, і знає, до яких відчуттів та емоцій ця травма призведе: страх, зневіра, переживання, біль. Притому вона залишається у безпорадному становищі. Із цих подій для неї немає виходу, чи вона не бачить його. Є страх повторення травми. Цей розлад може виникнути не лише в результаті жорстокого поводження з дітьми, насильства у дитячому віці, а й внаслідок таких катастрофічних подій для психіки, як тортури, довгого перебування в полоні, у сектах чи довгого перебування на війні, коли є загроза життю, постійний страх за своє життя, велика інтенсивність бойових дій, смерть побратимів. До того, як з'явився КПТСР, у минулій класифікації хвороб був пункт «Стійка зміна особистості після катастрофи». Назва загалом сама себе пояснює. Туди якраз входили зміни, які можуть відбутися після пережитих екстремальних ситуацій, що створювали надзвичайно велику загрозу для життя людини. Полон, терористична атака, катування туди теж входили. Симптоми комплексного посттравматичного стресового розладу частково такі ж, як і в звичайного ПТСР. Уникнення стимулів, пов'язаних із травмою, повторне переживання травматичної події – це спогади, флешбеки, жахливі сновидіння, підвищена тривожність, емоційне збудження, настороженість, плюс проблеми з емоційною регуляцією, здатністю регулювати, контролювати свої емоційні стани. Може виражатись абсолютно по-різному, від спалахів гніву до емоційного оніміння. Негативні уявлення про себе, низька самооцінка, почуття провини, поразки, сорому, спотворене сприйняття себе. Міжособистісні проблеми, складнощі у побудові, підтримці стосунків з іншими людьми, зокрема з переживанням почуття близькості. Це просто перелік симптомів, але все-таки хочу вам описати один із варіантів, такий собі збірний образ, як може почуватись людина з КПТСР для кращого розуміння. Чому тільки один? Бо варіантів особливостей того, як травма вплине на людину і її захисні реакції, насправді значно більше. КПТСР найчастіше виникає саме внаслідок травмування в дитинстві. Молода людина з КПТСР може вважати чи не вважати, що в неї було нормальне дитинство, але буде бачити, відчувати відмінності між своєю сім'єю, вихованням собою та іншими. Його чи її будуть переслідувати картини з минулого, у снах, флешбеках чи просто спогадах, які навіть можуть бути нав'язливими. Це не так важливо. Ці картини не будуть приємними. Водночас людина буде мати проблеми з епізодичною пам'яттю, про події та або увагою. Притому може всіляко уникати своїх спогадів, людей, місць, ситуацій, які нагадують про травми. Зазвичай одним уникненням не обходиться. І тут у нас є роздоріжжя. Широкий вибір, що ще може допомогти адаптуватися до навколишнього світу, того, що може піти не так. Ось частина. Дисоціація. Це відбувається не зі мною, а з кимось іншим. При тому, у випадках комплексної травми дисоціація може тільки сприяти закріпленню дезадаптивних рис, бути патологічною. Ескапізм як копінг-стратегія, пріоритет вигаданому світам, де можна знайти безпечне місце і добрати позитивних емоцій. Соматизація. Людина має фізичні симптоми пережитого психологічного стресу, які не можна пояснити наявними соматичними хворобами. Наприклад, головний біль, захворювання шкіри, компульсивні дії, ритуали. Так, така травма може посприяти виникненню не просто якихось окремих компульсивних ритуалів, типу перевірки чи закриті двері, а навіть справжнього ОКР. До речі, на архівному каналі про цей розлад було відео. По суті, у випадку травми це теж захист, спосіб зменшити стрес, тривогу,
стресу, регуляції емоцій. Сюди ж і різні розлади харчової поведінки, які можуть бути пов'язані як із негативним сприйняттям себе, зокрема свого тіла, і бути методом у лапках покращити його, так і намаганням зменшити свої негативні відчуття через теж компульсивне переїдання тощо. Як схожий приклад, схожі умови, але виникнення іншого розладу була в практиці клієнтка з РХП. Після того, як все дитинство в школі та вдома її називали коровою і жирною, аб'юзили, цькували, що звісно призвело до зниженої самооцінки, підвищених вимог до себе, свого тіла, виникнення РХП. Ну а закріпила це все індустрія краси, яка в наш час лізе з усіх щілин. Тобто так, системні психотравми можуть призводити і до інших психічних розладів чи коморбідних комбінованих станів. Постійне очікування небезпеки, гіперзбудження через зміни, що відбулися в мозку внаслідок надзвичайного стресу, детальніше у наступному розділі, може проявлятися через дратівливість, агресію, гнів, зміни настрою, які важко контролювати, нижній поріг для реакцій на подразники. Будь-які гучні звуки, різкі рухи викликають реакцію переляку, здригання, підвищений старт-рефлекс, організм готується до небезпеки. До того ж, людина думає, що вона нікчемна, в неї нічого не виходить, не вийде, відчуває сором чи навіть винить себе в тому, що сталося в минулому. Нікому не довіряє. Відбуваються зміни в особистості, зміни світогляду, алкоголь, наркотики, щоб впоратись зі спогадами, реакціями чи емоціями, та як наслідок проблем із контролем імпульсів, що, звісно, спричиняє ще більше проблем. Це все не може не впливати на соціальну, особисту, професійну сферу. І так, наявність КПТСР не значить, що людина застрахована від інших травматичних ситуацій чи негараздів у своєму житті. Навпаки, такій людині буде складніше адаптуватись, особливо до спокійного, звичайного життя, але складніше не значить неможливо. Прояви пережитої комплексної травми у дорослому віці охоплюють цілий спектр, бо травми різного походження, різні умови і різні індивідуальні особливості нервової системи. І КПТСР, звичайно, тільки сприяє появі інших розладів, а ще є коморбідні стани, коли комплексна травма накладається на вже наявні розлади чи схильність до них. Також симптоми посттравматичного розладу можуть бути на субклінічному рівні, тобто недостатніми для постановки діагнозу, коли немає симптомів з одного кластера симптомів чи немає порушень функціонування. Вплив на мозок. Зараз популярна ідея про те, що у нетравмованих людей не існує, і значна частина психічних розладів так чи інакше пов'язана з психотравмами. І з цим важко не погодитись. Питання лише в тому, в який момент людину спіткає та сама психологічна травма – в дитинстві, в юному чи вже дорослому віці. І наскільки та сама травма вплине на цю конкретну особу. Однак сьогодні ми не просто так говоримо саме про дитячі травми. У них є неабиякий потенціал вплинути на все, що відбувається після травматичної події. Це не просто про зміни в особистості через травму. Це про саме формування структури особистості. Так, усе так чи інакше впливає на формування особистості, але якщо людина травмується в ранньому віці, уся її особистість може бути пов'язана з тою травмою чи травмами, які буквально будуть і далі впливати на її життя, переслідувати її свідомо чи ні. Посттравматичний стресовий розлад – це про конкретні зміни в мозку, їх виявили за допомогою МРТ. Порівняли мозок людей без ПТСР і мозок людей із діагностованим ПТСР, зокрема і комплексним ПТСР. І нагадую, здебільшого розвиток мозку триває приблизно до 25 років, але найактивніший він саме в дитячому віці. Найбільш активний до 5 років, але мозок змінюється і після 25 років під впливом зовнішніх і внутрішніх факторів. Навчання і гормонів відповідно, наприклад. Тому деякі дослідники вважають, що травма на різних етапах життя матиме різний вплив на розвиток мозку. А нагадую, самодіагностика не дорівнює точна діагностика. Для прикладу візьмемо симптом. Хтось легко лякається гучних звуків чи різких рухів. Це може бути симптомом, увага, різних тривожних розладів, реакції на стресову ситуацію, того ж ПТСР чи КПТСР, і навіть гіпертиреозу, що взагалі до ендокринолога. Тож так, ходіть до врачів.
Тому самодіагностика не дуже надійна, звертайтесь до лікарів, психотерапевтів. Так що ж це за зміни? Загально вони всі стосуються змін у реакції на стресори. І так, мозок – це цілісна система, складові частини якої пов'язані одна з одною. Тому часто їхні функції доповнюють одна одну чи навіть збігаються. Також важливо, зміни мозку в людей із ПТСР не однакові, часто відрізняються, наприклад, щось одне з того, про що говоритиму далі. Може бути і таке, що ніяких змін немає, але в більшій половині випадків вони таки є. Якщо говорити про зміни локально, перше – лімбічна система. Зокрема, зміни в мигдалоподібному тілі, амигдалі. Вона відіграє важливу роль в регуляції наших емоцій, також у формуванні емоційної пам'яті. Відповідає за формування реакцій на загрозу. Це те саме «бий, біжи, завмри». Так от, часто у людей із посттравматичними розладами мигдалоподібне тіло надміру активне. Це значить, що воно реагує сильніше, швидше, довше на звичайні подразники, стимули, ніж це має бути. Наприклад, невиправдано сильна реакція на гучні звуки на вулиці. Людина не просто лякається, вона ще не може якийсь час потім заспокоїтись. Сюди ж і гіперпильність. Мигдалоподібному тілу не цікаво, що ми там хочемо. Воно шукає небезпеку і завжди її знаходить. Постійно стає поштовхом реакції «бий, біжи». З одного боку, хтось навіть може сказати, що це класна навичка, постійна пильність як-не-як. З іншого боку, це дуже виснажує і фізично, і ментально. Сюди ж і постійна тривога, швидке серцебиття, напруження м'язів, здригання, те, як непомірно сильно людина реагує на, здавалося б, звичайні речі чи легко лякається, навіть через щось незначне і передбачуване, щось, що не лякає усіх інших. Рано чи пізно ця постійна активність виснажує нервову систему, тоді з'являються нові проблеми. Порушення контролю, зокрема над емоціями, агресивність, роздратованість. Далі зміни в гіпокампі. Він так само бере участь у формуванні наших емоцій і разом із мигдалоподібним тілом впливає на перехід короткочасної пам'яті в довготривалу, тобто на формування спогадів. Через психотравми цей зв'язок між мигдалиною і гіпокампом може стати менш стабільним. Тому якісь тригери викликають у людей з подібними змінами нетипові реакції. Людині важче розпізнати минулі спогади про небезпеку і реальний рівень небезпеки. Наприклад, після пережитих обстрілів гучний звук – це тепер звук, схожий на постріл, а не на феєрверк, як було колись до травми. Бо перше, що згадує мозок, це травматичні події, обстріли, як приклад, а потім існування цього явища поза ними. Сигнал, що все добре і що немає небезпеки для життя, у подібних випадках також може передаватися мигдалоподібному тілу не зразу. Тому і тривога, серцебиття, пітливість минають не зразу. Потрібно більше часу. Зміни в гіпокампі пов'язують із проблемами з пам'яттю, наявністю нав'язливих думок, небажані спогади про травму – це фактично і є нав'язливі думки. Є дослідження, які показують буквально зменшення гіпокампу внаслідок пережитого стресу через тривалий вплив кортизолу. Так само є теорія про те, що менший об'єм гіпокампа сприяє появі посттравматичних стресових розладів. Друге, зміни у префронтальній корі. Вона відіграє роль у регулюванні емоцій і прийнятті рішень, у виконавчих функціях. Тобто це робоча пам'ять, досягнення мети, прогнозування, регулювання імпульсів, емоцій та інші необхідні для нас функції. Вона так само взаємодіє з гіпокампом, надсилаючи сигнал мигдалоподібному тілу про те, що небезпека минула, що тілу можна не реагувати на стресор, або не надсилаючи вчасно, як це буває у тих, хто має ПТСР чи КПТСР. Цю низьку активність префронтальної кори і видно на скануванні. Триваліша реакція на стресор означає більші рівні кортизолу, вивільнення якого допомагає забезпечити необхідну кількість енергії, щоб тримати організм у стані підвищеної готовності перед загрозою. Але якщо його забагато, це негативно впливає і на сон, і на метаболізм, і навіть може призвести до депресії. Також зміни в нижній лобовій звивині, її знижену активність пов'язують із проблемами контролю імпульсів у людей з ПТСР. Ці зміни можуть бути причиною ризикованої поведінки. Сюди входять різні залежності, речовини, алкоголь, азартні ігри, незахищений секс, їзда на високій швидкості, спалахи гніву тощо.
Дослідження вказують і на інші зміни. Також важливо ще раз підкреслити, що зазначені зміни, особливо у дитячому віці, через пережитий стрес можуть посприяти появі інших психічних розладів, таких як депресія, межовий розлад, розлад особистості, всі тривожні розлади. Так само стрес у дітей сприяє появі соматичних захворювань тіла вже у старшому віці, хвороби серця і зменшенню очікуваної тривалості життя. Що робити? Резилентність. У вас може з'явитись питання, якщо все так погано, чи можна взагалі вилікувати свої дитячі травми, чи той самий комплексний посттравматичний стресовий розлад? Дійсно, не все так просто і залежить від багатьох факторів. Думаю, з огляду на все щойно сказане, зрозуміло, що серйозні травматичні події дійсно дуже впливають на психіку індивіда, бо сприяють появі різних корисних у момент травми і вже не таких корисних потім захисних механізмів, реакцій копінгів. Наприклад, фантазування чи та ж дисоціація допомагають пережити травму чи навіть її наслідки. Але якщо саме вони стануть основними захисними механізмами психіки дитини, у майбутньому в неї будуть проблеми. Бо такий дорослий відмежовує себе від інших, від своїх емоцій, зокрема тих, які вказують на потенційну небезпеку. Йому важко зосередитись на важливих справах, навчанні, роботі тощо. Був навіть такий локальний феномен, про який досі інколи згадують, але вже не так жваво. Тульпа. Вигадана істота, друг, помічник і порадник, і навіть більше. Вигадуючи його, люди заспокоюють себе, декому це допомагало пережити стрес, психотравми тощо. Робив про це відео на архівному каналі, і ця тема з таким вигаданим другом, це для деяких якраз був свідомий коупінг, спосіб боротьби з психотравмами. Однак, повертаючись до теми, той, що травмує одних дітей, може не травмувати інших. На це впливає психологічна пружність, резилентність або резилієнтність. Загалом це здатність людини справлятися, протистояти потенційним травмам, кризам. Якщо дуже спрощено, здатність берегти свою психіку, успішно адаптуватися до складних умов, переживати психологічні травми з мінімальними наслідками для свого ментального психічного здоров'я. По суті, це тільки назва, за якою стоїть ціла сукупність факторів, зовнішніх і внутрішніх. На зовнішні, наприклад, можуть безпосередньо впливати батьки, друзі, це їхня підтримка, стосунки з ними. І навіть держава, соціальна підтримка школи. Зрозуміло, що у випадках, коли дитина росте в дисфункційній сім'ї, батьки вживають речовини, мають психічні розлади, які не лікують, цей фактор відпадає. Тому, зокрема, така важлива якість соціального захисту таких дітей. До внутрішніх факторів належить самоконтроль над імпульсами, почуттями, поведінкою, впевненість у власних силах, вміннях, вмотивованість, позитивне мислення, любов до життя. Тут вже має значення той генетичний спадок, який нам залишають наші батьки. Наприклад, невротизм включає тривожність, страх, фрустрацію, відчуття самотності й інші негативні емоції. Частково генетично зумовлений. Люди, які мають такі риси, ще більш гостро переживають стресові ситуації, навіть ті ситуації, які іншим не здаються вартими уваги, можуть істотно вплинути на їхній емоційний стан. А коли негативні емоції так переживають, чи їх і так багато, а тут ще й негативні емоції вже безпосередньо через травму, це означає ще більше негативних емоцій. Про позитив говорити важко, це не математика, щоб мінус на мінус давав плюс. Також на появу негативних наслідків травми впливає безпосередньо важкість і тривалість травматичної події. Сам цей конструкт психологічної пружності, хоч і дискусійний, бо немає якогось одного чіткого визначення, але це один із чинників, який пояснює, чому комусь легше пережити травму, комусь складніше. Чому в когось з'являються розлади, а для когось це просто щось, що відбулося в минулому. Гарна новина, резилієнтність – це не якась суперсила, її можна розвивати протягом усього нашого життя. Навіть та ж здорова самооцінка, підтримка близьких сприятиме вашій здатності справлятись зі стресом. Психіка дітей дуже пластична, більш пластична, ніж психіка дорослих. Інколи діти адаптуються навіть до таких ситуацій, від яких у дорослих волосся дибом стає. Бо дитина залежить від тих, хто поруч, їй треба виживати в будь-яких ситуаціях, і ментально теж. Дитина, яка пережила важку психологічну травму, завжди буде краще почуватися, якщо буде в безпечному середовищі з дорослими, на яких можна покластися. Тож ваші гарні стосунки з вашими дітьми якоюсь мірою захищають їх від психотравм.
У контексті того, що в Україні у багатьох дітей є або потенційно може бути травма війни, це вселяє надію. Мозок нейропластичний, тобто може змінюватися і адаптуватися протягом нашого життя, тому стан людини дійсно може покращитися, але для цього потрібен час. Немає якогось одного простого рецепта, який точно допоможе саме вам зцілити ваші психологічні травми. Усе індивідуально. Але як мінімум розуміння своїх реакцій, того чому вони такі, вміння розпізнавати їх допоможе. Так само, як і розвиток здорових стосунків, не обов'язково сімейних. Це можуть бути, наприклад, дружні стосунки. Звичайно, ви не зітрете собі пам'ять про минуле, але можна навчитися жити з цим минулим, контролювати і мінімізовувати вплив травми на своє життя і відносини з іншими людьми. З наслідками психологічних травм найкраще працюють психотерапевти, КПТ і МДР. Головне знайти хорошого спеціаліста. Так само в деяких випадках може знадобитись допомога психіатра. Мета лікування – максимальне зменшення впливу травми на якість життя людини. Висновки. За весь час мого перебування на Ютубі випустив із редакторкою багато відео саме про психологічні проблеми дітей. Одна із причин, звісно, війна, яка буде впливати на дітей ще роки після закінчення бойових дій. Інша причина – зростання і дорослішання у 90-х. Депресивний і тяжкий період становлення української державності після розпаду Совка. І кількість дітей, чия доля була понівечена тим часом, психотравмами того часу доволі велика. Мої однолітки жартують, мовляв, я здивований, як взагалі вижив і виріс нормальною людиною. Але як часто це буває, тут лише доля жарту. Бо коли, наприклад, приходив до школи і дізнавався, що твій однокласник, один із тих, із ким ти спілкувався, вмер від передозування наркотиками, якось дитинство починало грати новими барвами. І з'являлися питання. Чому так? Дурість, необережність, може ще щось. І тільки коли вже дорослішаєш, багато тих спогадів розкриваються по-новому. Починаєш згадувати, як однокласник розказував про батьків, якісь натяки на фізичне насильство, що відеоігри єдине, що приносить радість, тощо. Потім іноді думаєш, чи не надумав я собі, чи дійсно я пам'ятаю все так, як воно було, чи казав він це саме так і з тими деталями, які зараз у моїй голові, чи може на ці спогади вплинули вже мої власні спогади з такого ж віку і власний досвід. Відповідей на ці питання просто немає і ніколи не буде. Тому можна посміхнутися і сказати, я здивований, як ми всі вижили в 90-х. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящерки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак – Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахують з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Янголи-охоронці, Володимир Іващенко, Колор, Грінго, Генерали, Тайрет CISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Сергій Білов, Комбриги, Акмаль Бафоєв, Микола Швед, Олександр Спрат, VCR, Борис Ромбульт, Саша Слюсаренко, полковники, Форфан, Алекс Вовченко, Олександр, Антон Доценко, Броукен Паладін, Каптан Хофман, Дарт Некі, Дмитро Шевченко, Дранкет, Ексвайлер, Гігілес, Айві, Локсеро, НГ Арістарх, Найхт Крек, Олександр Гончарук, Паразитікс, Пріма, Сер, Терон 9941, Вася 96, Ukrainian Smuggler, Xenomorph Princess, Wet Date, Андрій Ворон, Андрій Дичок, Артем Тімченко, Богдан Старовой, Дмитро Куліш, Кліщ, Шляпонюх, Іван Чижишин, Ігор Тоцький, Граніт, Консортов Кадара, волонтери, Олексій Антоненко, Андрій Орел, Арс Тім, Барра, Богдан Цюпрюк, Капустін, Клерк, Девіл Дарксайдер, Флешкілер, Фукват, Хантеріан, Логанс, Медкузя, Менсен, Містер Кроу, Олексій Южків, Рікі, Роман Литвиненко, Рокс, Ейха, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Скавен, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Юрій Демон 4, Артем Гринько, Желеха, Лев Кропивницький, Олексій Цабій, Тимур Кім, Ярослав Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.